Ранком 15 липня до Ічнянської міської ради із робочим візитом приїхала голова Чернігівської обласної державної адміністрації Анна Коваленко. На порядку денному підписання меморандуму про співпрацю та узгоджені дії з метою стимулювання економічного розвитку як територіальних громад, так і господарчих суб'єктів, підвищення їх конкурентної спроможності на основі ефективного використання внутрішнього потенціалу господарчих об'єктів та забезпечення стійкого зростання рівня якості життя. Я коли прийшла працювати в область, то наша область була на останньому місці по рівню заробітної плати, середньої заробітної плати, і ми працюємо для того з підприємствами, аби підвищувати її і оформлювати людей в білу на роботу, щоб вони мали там певні соціальні гарантії в майбутньому. І для нас важливо співпрацювати з підприємствами області, в тому числі і з тим, де я сьогодні була. Крім того, ми підписали з Пожмашиною, з нашими заводами машинобудування. Багато роботи. Локацію для підписання меморандуму обрали приватне акціонерне товариство «Ічнянський молочно-консервний комбінат», один з провідних заводів у сфері виготовлення молочної консервації, який експортує свою продукцію у 36 країн світу. Для губернаторки області і гостей підприємства провели символічну екскурсію. Показали процес виробництва від прийому сировини і аж до готової для продажу продукції. Ой, я була в захваті, тому що дійсно крутий рівень виробничої бази і продукція теж, яка експортується в стільки країн світу. Я думаю, що це абсолютно досить класний рівень. Опісля екскурсу сторони меморандуму в особі голови Чернігівської обласної державної адміністрації Анни Коваленко, об'єднання «Спілка молочних підприємств України» в особі члена Ради директорів Валентина Запорощука та приватного акціонерного товариства «Ічнянський молочно-консервний комбінат» в особі голови правління Романа Давиди підписали документ про співпрацю. Дуже важливо, коли держава, в даному випадку в лиці державної адміністрації, це є вертикаль виконавчої влади, да? А підприємство – це є те, що створює робочі місця, це ті, хто платять податки, наповнюють бюджети. Якщо між цими двома напрямками, гілками, бізнесом і державою є взаєморозуміння, взаєпорозуміння, тоді є взаємний розвиток. Да? Збільшуються податки, підвищується заробітна плата, знаходяться ті рішення, якщо вони спільні рішення, які дають можливість розвитку економіки. Відь те, що створює економіку, воно наповнює бюджет. Державу робить більш сильною, дає більше можливостей. Люди не шукають роботи, не біжуть в інші країни, бо тому що тут створені умови. Заробітна плата, умови навчання, життя, охорони здоров'я і відпочинку. Це те, що робить нашу державу, нашу землю приїдною і бажаною для людей, які тут проживають, для України, для наших українців. Тому такий договір, він якраз дасть можливість скоротити оцей період розвитку і створення умов, які дадуть можливість розвитку населенню і підприємства. Ми зі своєї сторони, як обласна державна адміністрація, все, що в межах і в спосіб, максимально сприяємо економічному клімату в області і, зокрема, тут так само підтримуємо. Ну, а підприємство підвищує заробітну плату для своїх працівників. Сьогодні вкотре держава показує і підкреслює те, що ми допомагаємо і ми працюємо в цьому напрямку. А також бізнес, він не стоїть осторонь, а теж долучається до великих грандіозних проєктів. Маю надію, що започаткувавши підписання відповідних меморандумів на території не тільки Ічнянської об'єднаної територіальної громади, а й Прилуцького району загалом, ми будемо мати досить високі економічні показники. І це буде сприяти великому розвитку нашого населення, суспільства, і буде все добре в нашому районі.